Калинова алея з'явилася в Волошині Хмельницького району як символ крові, що пролилася за незалежність України. Валентина Базилюк – місцева жителька, котра і виступила з такою ініціативою перед носельчанами. Вона добре знає ціну свободи, активістка Майдану, знана волонтерка. Наш такий задум, і коли ми були на Майдані, у нас була дуже велика ідея, дуже велике бажання, щоб висадити в честь героїв Небесної Сотні, які загинули, висадити Калинову алею. Але там не збулося, то тут сьогодні ми бачимо. Вшанувати пам'ять героїв нині в Волошині зібралися і місцеві жителі, і волонтери, і військові. Отець Петро, котрий теж був на Майдані у Буремному 14-му, переконаний, воля – це загальнолюдська цінність. Ця алея слави, коли я згадую всі ці ситуації, які були на Майдані, це, що ми бачили, всі учасники в цьому бралі, воно для мене знаком вільності, що людина має бути вільною, а Христос приніс вільність кожної людини. І тому я мушу тут бути, хочу тут бути, щоб показати, що вільність людини – це є цінність, за яку Христос віддав життя. Так само ці хлопці, ці люди, які там віддали життя. А ще в Волошині нині з'явилося одне з найбільших зображень державного прапора України. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний з Хмельницького району для інформаційного випуску.